Нас сьогодні ось так, я в певному сенсі скажу, не легендарна людина, тому що по великому рахунку, ну не можна сказати, що він один запустив помаранчеву революцію, але в усякому разі це була та людина, яка зіграла дуже важливу роль в історії України, хоча б в тому, щоб, по суті, Росія не прийшла в Україні до влади ще в 2004 році, коли якби вона прийшла, то я не впевнений, якщо чесно, що ми б дійсно дуже швидко не перетворилися на Білорусь. Тоді це було б набагато простіше зробити. Якщо простіше казати, у нас в гостях людина, яка була тоді членом, заступником голови Центральної виборчої комісії, це людина, яка мала сміливість в тій ситуації не дозволити фактично підведення підсумків другого абсолютно сфальшованого туру виборів. Наступним потім рішенням Конституційний суд, як ви знаєте, це визнав, що це Верховний суд, що це було сфальшовані вибори. Ну а потім ви знаєте подальшу історію. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, про кого йде мова. Дуже відомий український юрист-конституціоналіст, експерт з питань конституційного права Центру політико-правових реформ Андрій Магера. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю, пане Богдан. І до речі, чи вас так ніколи не представляли, що ви один з тих зачинщиків помаранчевої революції? Я вже звик до цього, але хочу відзначити, можливо, це ремарка з мого боку буде, все ж таки, треба відзначити, що події 2004 року – це винятково заслуга самого українського народу. Тому що це не, вони не заради політиків люди повиходили, вони виходили за своє майбутнє, за свої права. І знову ж таки, обидва майдани, їх, ну, щонайменше було два в нашій історії, щонайменше, вони всі були антиросійськими. От тут треба важливий такий контекст навести, бо нам тут починають розповідати якийсь Майдан 3, ще щось і так далі. Тут це важливий момент. Майдан завжди був антиросійським. Він завжди був проукраїнським і прозахідним. От, тому я думаю, що виняткова роль українського народу зіграла вже не один раз. Все так, але протокол не підписали саме ви, як заступник голови Центральної виборчої комісії. На той момент не треба було мати на це сміливість, щоб так поступити, мені здається. На це той теж момент я був членом Центральної виборчої комісії. А ви не були заступником? Згодом, з 2007 року. А, зрозумію. Ну, тим не менше, в будь-якому разі, ну, це цікаві події, до речі, дуже даремно ми забуваємо. Ну, я, напевно, думаю, через революцію гідності багато хто забуває 2004 рік. Може, комусь здається, що це була іграшкова революція, ну, бо на ній не було, типу, крові. Але повірте, друзі, це теж були дуже важливі події. До речі, я от досі вважаю, що Путін остаточно вирішив почати війну з Україною ще після 2004 року, мені здається. Як вам здається, пане Андрію? Так, і я думаю, що було багато агентів впливу, які штовхали Кучму на застосування сили до мітингувальників. Ну, треба йому віддати належне, і це завдяки цьому, зокрема, він може спокійно жити в Україні так, і не тікати за кордон. Тому що він сказав, я проти дітей не буду застосовувати ніяку силу і так далі. Тобто він уникнув цього варіанту. І треба віддати теж належне окремим працівникам Служби безпеки України, які, ну, за моєю інформацією, вони теж надавали дуже якісну інформацію тим, кому треба в ті часи. Ну, добре, але окей, давайте від тих подій перейдемо до сьогодення, де дійсно дуже цікавий ваш аналіз як фахового юриста того, що відбувається. От у мене, ну, я вас вже перед ефіром питав, і дуже цікаво, що ви це і людям розповіли. У мене просто певне нескладуха в голові. Тобто, очевидно, от вже зараз пішли, от вражки відбулися вибори царя, давайте речі своїми іменами називати. Це не вибори, це балаган, який мав остаточно визнати Путіна імператором, там, чи царем, чим як завгодно. Ясна справа, що там Китай, Гондураси і так далі це визнали, західні країни, от зараз як під копірку починаються не визнавати ці вибори. Але далі от у мене виникає дуже велике питання, я так хотів, щоб ви це пояснили. Тобто, якщо виходить, наприклад, там, ну, та ж Німеччина, я вже бачив, визнала, що вибори там нелегітимні, вони їх не визнають. І що це означає? Що тепер Німеччина не визнає Путіна як президента РФ? Чи, ну, от з точки зору юриспруденції, з точки зору міжнародного права, конституційного, що це означає? От поясніть, будь ласка. Якщо та ж Німеччина не визнала результати виборів, зокрема, так званих виборів в Білорусі, які були у 2020 році так, сфальшованими, до речі, це далеко не єдині вибори були сфальшованими в Білорусі, то наступним кроком білоруської, власне, німецької влади було невизнання і президентства Лукашенка. Вони і до того його не вважали керівником, а зараз взагалі за ним закріпився термін самопроголошений керівник чи самопроголошений президент Білорусі. Ага. Я думаю, що в цьому контексті Німеччина має бути послідовною. І сказавши А відносно Білорусі, зокрема, сказати треба буде Б відносно Росії, що це самопроголошений керівник Російської Федерації, як він себе називає.
Але може бути і гібридний варіант, якого я, до речі, зовсім не виключаю. Формально вони не визнають вибори, формально вони не вітатимуть Путіна, так би мовити, з перемогою. Але з іншого боку, переговори будуть вести і його будуть титрувати як президент Росії. І будуть визнавати осіб, яких він призначає, зокрема послів. Оце дуже важливе питання. Представників в іноземних організаціях, в ООН, в ОБСЄ, в інших, там, Міжнародний олімпійський комітет, де завгодно. Тут важливий момент, щоб не визнавати легітимність всіх рішень, які ухвалюватиме Путін, ну хоча б після інавгурації. Хоча б, я вже не кажу це до реально? Цього. Таке, ви вважаєте, це реально? Для цього треба мати сильну політичну волю. Наскільки німці мають таку сильну політичну волю, я не знаю. Але якщо така політична воля буде проявлена Сполученими Штатами, Британією, Францією, я думаю, Німеччині буде простіше зайняти таку позицію. В будь-якому разі, я би не хотів, щоб Європейський Союз зараз поспішав з заявою, а трохи вичекав кілька днів, щоб дійсно вже на основі тих заяв, які надійдуть з Лондона, з Вашингтона, з Парижа, їм простіше було ухвалювати свою заяву. Адже 27 держав, вони всі будуть погоджувати. І щоб в Орбана і Фіцо не з'явилися якісь інші крамольні думки, я би так їх назвав. А вони вже є. Ну, от поки що не поздравляли. Ну, на момент, коли ми з вами зараз спілкуємося, я не бачив ще, щоб хтось... Я бачив от чітку заяву Німеччини. Поляків бачив, що вони взагалі не визнають ці вибори. Але знову ж таки... Я думаю, що балтійські держави таки. Але розумієте, який в чому нюанс? І це мене дивує. Що коли парламент ухвалював рішення, український парламент за 3 тижні, він так настільки перепрацювався, що тільки одне було рішення ухвалив. І це рішення про звернення до парламентів інших держав світу не визнавати вибори Путіна. Але там було основний акцент вибори на окупованих територіях і порушенням того, але питання в тому, головного не було в цьому зверненні. Щоб там був заклик про невизнання легітимності, його, в принципі, легітимності Путіна як такої. От цього, на жаль, не було. І президента теж таких заяв не було. МЗС я теж не зустрічав. Але цікаво, один в Україні орган, який я інколи критикую, але тут його треба похвалити, Центральна виборча комісія, ще місяць тому ухвалили постанову, якою вони затвердили звернення до багатьох міжнародних організацій, які співпрацюють у сфері виборів, до своїх колег з інших виборчих органів. По-перше, не направляти спостерігачів до Росії, а по-друге, не визнавати як самі вибори, так і легітимність новообраного президента. От це дуже важливо. Вони це написали. Хоча здавалося б, ну, яка їхня справа до цього, але ЦВК це зробить. Ну, якщо це президент і парламент не можуть зробити, то добре, хоча б ЦВК це робить. Щоб закрити тему там легітимності, нелегітимності, а ви чи пам'ятаєте ви взагалі, ну, окей, в історії після 45-го року, випадки, коли от реально людина, от Лукашенко, да, але от я при цьому не розумію, але ж Білорусі, наприклад, це одно ж є посольство якесь. І все одно цих послов призначає Лукашенко. Відповідно, їх з ними ж спілкуються. Так, є така річ. Щоб далеко не ходити, я згадаю про українсько-білоруські стосунки. Ну, наприклад. Україна, як офіційно, як держава, визнала вибори у Білорусі президентські і привітала з обранням лише у 94-му році, коли Лукашенко був на перший строк. Так. Починаючи з 2001 року, він тільки через 7 років вдруге пішов на вибори. Там, ну, це довга історія, можна розповідати. Починаючи з 2001 року, починаючи з президента Кучми і далі Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський, жодного разу Лукашенка не вітали з обранням. Але це було визнання своєрідне таке де-факто, тобто вони його не визнавали, не вітали, але разом з тим переговори вели, міжнародні договори укладали. Представників приймали, дипломатичних представників. Тобто все це було. Більше того, мінські домовленості укладалися саме в столиці Білорусі. Тобто от така от історія в нас була.
щоб далеко не ходити. Тобто, ну давайте, щоб підсумувати цю тему, по великому рахунку ми можемо сказати, що окей, ритуально західний світ це не визнає як вибори, але на 99% Путіна як нелегітимну персону, навіть отак, як Лукашенка, ніхто визнавати не буде. Тобто, це просто от вибори не визнають, але Путін все одно президент. Я правильно розумію? Ну, давайте так, от як воно буде, скоріш за все. Я думаю, що цей відсоток набагато нижчий. Я не думаю, що він 99. Я думаю, що з точки зору сьогоднішнього дня він десь коливається на рівні 60, можливо, 65%. Чому? Тому що великою мірою багато чого залежатиме від позиції Штатів і Британії. Якщо вони займуть чітку позицію, якщо Макрон займе чітку таку позицію, жорстку, якщо в нас вони згадають, що оці, наприклад, держави Британія, Штати, це нащадки все ж таки Маргарет Тетчер, Рональда Рейгана, десь якісь відголоски, можливо, гени десь там проявляться, то вони ухвалять подібне рішення. І ще цікавий нюанс. У 2018 році знову були так звані псевдовибори президента Росії. Так. Це було рівно через 4 роки після анексії, окупації Криму і Севастополя. Тоді що? Світ теж не визнав вибори на окупованих територіях, але в цілому визнав. Навіть спостерігачі були, до речі, від поважних міжнародних організацій, вони тільки в Крим і Севастополь не їздили. І для Путіна це що? Яка була ознака? Слабаки. От, вони не спромоглися поставити під сумнів мою легітимність. Так, все чудово, я можу планувати все, що завгодно. І, можливо, тому виникли події 22-го року. Я не кажу, що це єдина причина. Ну, да. Але одна із причин. Світу з футболу 18-го року в Росії, згадайте, який не забрали, до речі. Гітлер Олімпійські ігри проводив до вторгнення в Чехословаччину, Австрію. За 2 роки проводив в 36-му році Олімпійські ігри. А Путін проводив через 4 роки чемпіонат світу з футболу після вторгнення до Криму. Так. Ну, побачимо, як воно буде. Просто з іншого боку, ну от умовно, а давайте от змоделюємо ситуацію. Ну от умовно, західні країни визнають, все-таки от раптом вирішують іти, що називається, по жорсткому варіанту, нелегітимний. Чудово. А з ким тоді умовно підписувати якісь умовні договори, там, типу, про перемир'я, не дай Бог, що там, тобто з ким? Як тоді можна підписати перемир'я? Чи, ну ви розумієте, да? Тобто, ну, Росія тоді, в принципі, ж не буде кому від її імені щось підписувати. То вони ж тоді, виходить, собі закривають повністю дорогу до таких речей, чи захочуть вони на це піти саме з тієї точки зору, що вони собі варіанти. Поле для сценаріїв закривають. От я от про це ще подумав. Ось цей чинник, до речі, дуже часто використовується як аргумент, чому б не ухвалювати рішення про визнання нелегітимності, чи про невизнання легітимності, ну тут вже як це трактувати. Тому що називають у таку причину, ми закриваємо для себе всі дороги, це якби деструктивний варіант і тому подібне, так називають. Насправді тут проблеми немає, тому що світ знає, що можна користуватися послугами третіх країн. І між іншим, тут знову ж таки приклад України наведу. Україна розірвала дипломатичні стосунки з Росією тільки у 2022 році, коли вже сильно припекло, хоча це треба було раніше робити. Але Бог з ним. Це сталося у 2022 році. Але Росія не визнавала Україну як державу і не визнає, українські органи влади, починаючи з 2014 року. Досі триває риторика, київський режим, київська хунта і так далі. Тобто нема Україна, можна послухати Небензю, що на Раді безпеки ООН говорить, там ж завжди одне й те саме. І це не заважало жодним чином Російській Федерації сідати, коли потрібно укладати з Україною оці підписувати мінські домовленості, вести переговори разом з Оландом і з Меркель. Все це було. Ми згадаємо переговори в Парижі, де Зеленський і Путін були присутні. То за великим рахунком це не заважає жодним чином вести ні переговори, ні навіть укладати певні міжнародні договори. Це навіть можна, знову ж таки, робити за допомогою посередників. Те саме можна за допомогою посередників здійснювати обмін військовополоненими, що зараз Україна і робить. Це або Туреччина, або Об'єднані Арабські Емірати, або Саудівська Аравія. Пане Андрію, зверніть увагу. Да. І в тому числі і прямі є переговори, і за допомогою посередників це теж робиться активно. Тому я в цьому проблеми насправді не бачу. Це ж ядерна країна, мені здається. От, ну, от, хто може виступати? Давайте ще от такі вже раз ми так уже сценаристикою захопились. Окей.
От буквально я сьогодні зранку читав заяву, до речі, дуже важливу, маркерну заяву від китайців, від спецпредставника китайського, про те, що Китай уже розглядає можливість своєї участі в цій майбутній конференції, яка має бути в Швейцарії мирні. До речі, раніше казав, що якщо немає Росії, ми участі не беремо. Тепер це до питання, чому мені здається, що Китаю теж уже потихеньку починає бути вигідна заморозка цього конфлікту, і вони почали на цьому полі грати. Ну, менше з тим, саме з точки зору цього. А хто може від імені Росії третьою стороною виступити? Ну, от ще раз, от це ж ядерна країна. Вона, як би там не було, але це член Ради Безпеки ООН. Хто замість неї може виступити посередником? Китай? Та Китай постулює, що він ніхто, і в даній ситуації він ніяких на себе відповідальності не бере. Тоді хто інший? Лукашенко чи хто? Ну, просто розумієте, а хто це може бути тоді? Ну, ми, звичайно, можемо думати відносно варіант, відносно різних варіантів, наприклад, Індію розглядати. Тут це потужно. Нафіга це Індії, скажіть, будь ласка. Я хочу одну причину. Зачем індусам це лізти? Ну, скажімо так, вона може бути десь рівновіддаленою від України і Росії. Можна її розглядати. Так, тільки їм це навіщо? Я не можу. Якщо їх це зацікавить. Ну, да. В будь-якому разі для України, в Україні має бути жорстка позиція, що на подібній конференції не може брати участь жодна держава, яка голосувала проти територіальної цілісності України. Ага. Оце такий принцип треба виставити. Якщо голосував проти територіальної цілісності України, які ми спільні знаменники можемо знаходити на цьому заході? Якщо визнавали так, давайте будемо там працювати, спілкуватись, домовлятися, можливо, там якісь, я не знаю, які там можна ще відносно України. Ну, скажуть, щоб Україна дотримувала права національних меншин. Ми можемо погодитися, бо ми їх і так дотримуємося. А ми можемо сказати, так, ми готові 105-й раз їх дотримуватися, як до того дотримувалися. Тобто, які там умови до України можуть ще поставити? Ну, за великим рахунком, нам не може ніхто заборонити ні європейську, ні євроатлантичну інтеграцію України. Воно в нас в Конституції записано. Щоб це змінити, по-перше, має закінчитись воєнний стан, бо під час воєнного стану зміни до Конституції заборонені. От як вони собі це уявляють? А щоб воєнний стан закінчився, мають припинитися воєнні дії, широкому, хоча б припинитися, вже не кажучи про те, що Росія має забратися з території України. Тому це досить проблематично, наприклад, відмовитися від європейської і євроатлантичної інтеграції. Дві державні мови – це теж питання Конституції. Ні, це очевидно. Я ж тут скоріше зовнішньої точки зору. Просто от чому, от ми розумієте, ми з вами говоримо, я все більше і більше приходжу до висновку, що не визнають Путіна нелегітимним, на жаль. Бо от уявіть собі, ну от реально я не розумію, хто може від імені Росії говорити ще окрім Росії. Ніхто ж не погодиться. Китай не погодиться. Ну, Індія, хто Іран? Ну, хто? Ні, Іран ніхто серйозно не сприймає. А хто тоді? Ну, давайте реально розбиратись з великих країн, великих лідерів. Хто це ще може бути? Ніхто. Від імені Росії, ні Франція, ні Британія власне не буде виступати. Ну, а якщо вони його визнають нелегітимним, значить вони собі відрізають можливість будь-яких перемир'ї, там, будь-яких перемовин і так далі. Ви ж розумієте, що вони на це не підуть? Ну, я от майже на 90% цьому впевнений. Ну, просто не підуть, бо тоді не буде з ким говорити, ну і все, і тоді що робити? Більше того, я взагалі не розглядаю варіанту, навіть якби в нас були, скажімо, дипломатичні стосунки, навіть якби вони були, я не розглядаю варіанту підписання будь-якого двостороннього договору між Україною і Росією, там, наприклад, про закінчення бойових дій чи щось інше, який би не був зміст цього договору. Чому? Тому що Росія вже неодноразово з Україною підписувала договори, вона їх не дотримувалася. Да. Який сенс підписувати з ними 101-й договір, який матиме точно такі самі наслідки, як попередні 100? Тобто має бути якийсь, це має бути багатосторонній договір, де всі мають взяти на себе, але дієві зобов'язання. Не так, як в Будапештському меморандумі, а дієві зобов'язання. Щоб Британія, Штати розуміли, за що вони підписуються. І слово Британія чи Штатів, от, наприклад, для мене серйозно важить. Тому що британці одного разу поплатилися, скажімо, щодо подій тоді у Чехословаччині, це, вони відверто визнають, що це ганьба була для них. Але коли вже настало питання Польщі у 39-му році, вони вступили в війну, хоч як вони цього не хотіли. Ну, так, побачимо. Побачимо. Ну, коротше, знову ми приходимо до того, що ядерна бомба рішає. Як ти не крутий. Якщо ви вже згадали про Будапештський меморандум, це, напевно, був один з... Я не знаю, там багато думок з приводу того, можна було зберегти ту бомбу чи ні, але, напевно, треба було її зберегти. Бо це, по-моєму, єдиний аргумент в нашому чудовому світі залишається. Ми не повинні ще забувати про одну річ важливу. 94-й рік – це минуло лише... Вісім років після жахливої Чорнобильської катастрофи. От таке ставлення було українського суспільства, люди взагалі цього дуже боялися. Вони ще не відійшли від Чорнобильської катастрофи. Тому я думаю, що
настрої суспільства були саме такі, щоб дійсно позбутися ядерної зброї. О, будь ласка, є вам, от закінчуючи нашу цю тему, під тему, щойно Євросоюз випустив заяву з приводу те, що ви сказали, де говориться те, що Євросоюз не визнає проведення цього голосування, в кавичках, на території анексованих українських регіонів. І все. Те, що ми з вами і говорили. Якби в мене була така можливість для заочної дискусії, я би тих людей, які писали подібне формулювання, запитав. Окей, ви не визнаєте голосування на цих територіях. А в який спосіб ви визнаєте голосування в цілому? І назвіть мені, найголовніше, назвіть мені кількість, точну кількість голосів виборців, які проголосували за Путін. Цього ніхто не скаже. Пане Андрію, ми з вами, по-моєму, пішли до висновку, чому так буде, тому що вони не хочуть собі обрубати можливість з ними говорити. Бо якщо ти його визнав нелегітимним, то залишається тільки одне – воювати до попєдного кінця. Це ніхто робить. А це означає, що для Путіна розв'язуються далі руки. Яке його враження від того? Слабаки. Оце його єдина реакція на це все. Слабаки. Я можу робити, що хотіти. Ви мені за це нічого не зробите. Пан Андрій сьогодні вже згадував, нагадаю, що комітет з питань розвідки публікував у нас інформацію про те, що російські спецслужби готують величезний, я не знаю, як це назвати, план по дестабілізації, напевно, назвемо це так, України під назвою «Майдан-3». Назва вже огидна, очевидно, хто писав. От, до речі, зверніть увагу, що це не окремо там випустило ГУРМО чи там Служба зовнішньої розвідки. Ні, це комітет з питань розвідки. Тобто всі і ніхто. Ну, тобто, конкретного прізвища ж там нема, там от комітет з питань розвідки. Коли зазвичай якусь лажу треба завернути, от зазвичай і так і викидають, без підпису конкретної людини. Але про що йде мова? Дійсно, і це теж з іншого боку, щоб заради балансу зазначимо, що дійсно, я от особисто це бачу, що російські ботнети дуже активно пушать тему, що нібито президент Зеленський після 20 травня, тобто, ну, це річниця його інавгурації, нібито він стане нелегітимним. От дуже цікаво, з вашої точки зору, по-перше, черговий раз просто проговорити, чи є в цій тезі хоч якийсь взагалі сенс, бо на мій погляд ні. От. З іншого боку, ну взагалі, тобто росіяни це вже пушать, це однозначно. І чому, з іншого боку, росіяни багато всякої фігні пушать, про те, що всіх українців вб'ють, сюди приїдуть євреї жити. Ну ми ж не будемо це всерйоз обговорювати. Чому ця тема раптом так стала турбувати Офіс Президента, це очевидно їх стало турбувати, що вони самі почали от ету всі ті двіжухи, Майдан 3, заяви. Ніхто про це, чесно кажучи, таке враження особливо і не думав, і тут раптом понеслося. Я просто не розумів, що відбувається? Чому взагалі це питання постало? Чому взагалі є якась різниця? Ну, от, ми ж з Верховною Радою нічого не говорили, це ж було очевидно, ну окей, да. Коли військовий стан закінчиться, Верховна Рада працює так само з Президентом, чи ні? Поясніть, будь ласка, пане Андрію. Є в українській мові такий вислів «дорога ложка до обіду». І українська влада цього або слабо розуміє, або й не розуміє взагалі. Якщо за нашою Конституцією, за Виборчим кодексом, парламент мав би призначити, відповідно до пункту 7 статті 85 Конституції, чергові вибори президента не пізніше 21 грудня 2023 року. Uh-huh. Це такий от своєрідний дедлайн, кінцева точка для ухвалення цієї постанови. Тобто за 100 днів до дня голосування, і парламент цього зрозумілих причин не зробив, то очевидно до цього треба було підготуватися. Що я маю на увазі? І або президент, або Кабмін, або Верховний суд, або не менш як 45 нардепів, або уповноважений з прав людини повинен був би звернутися своєчасно, що десь, можливо, в жовтні, з поданням до Конституційного суду щодо офіційного тлумачення окремих положень Конституції України, зокрема статті 103, де написано про 5-річний строк повноважень президента, 108, де написано, коли президент передає свої повноваження своєму наступнику, і 64-ї в частині дії воєнного і надзвичайного стану і обмеження окремих конституційних прав і свобод. Треба було звернутися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд, як єдиний орган, який на всю країну лише один може давати офіційне тлумачення Конституції України, пояснив, що це відбувається, що мається на увазі, що вибори відбуваються тільки після припинення дії воєнного стану, доти в силу принципу безперервності влади президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента, а новообраний президент обирається тільки після закінчення дії воєнного стану. А це не очевидно, пане Андрію? Те, що ви говорите, що для мене це очевидно, але якщо би Конституційний суд дав би чітке тлумачення з цього приводу,
то в нас би не виникало а дискусії в українському суспільстві, б оцих російських вкидів. Тобто ця тема була б закрита. А, і тут ще третій момент, міжнародний чинник. Угу. Я, наприклад, не впевнений, що через тиждень, через два цю тему не почнуть качати десь республіканці Трампа, або десь в парламенті Орбан. Німеччини, чи Орбан, чи Фіцо і так далі. Це може бути, це цілком реально. А які підстави? Я, ну, тут дивіться, я не юрист, я зараз але... поясню. Прошу. Справа в тому, що деякі люди, які мають іншу точку зору, вони пояснюють, що вибори президента все одно повинні відбуватися під час дії воєнного стану тією обставиною, що у статті 83 Конституції України написано чітко відносно парламенту, що у разі закінчення строку повноважень парламенту під час дії воєнного або надзвичайного стану, його повноваження продовжується до дня першого засідання Верховної Ради, обраної після скасування воєнного або надзвичайного стану. Це норма частини 4 статті 83 Конституції. Подібної норми нема відносно президента в розділі 5. Це помилка наших юристів того часу. І вони вважають, оскільки щодо парламенту є такий запис, то вибори не проводяться. А якщо відносно президента нема такого запису, то вибори мають проводитися. Ну, їхня така позиція. Я не хочу сказати, що вона помилкова, але я її не розділяю, цю позицію. На моє переконання, з двох причин таке є в Конституції. Така ситуація виникла. Перша річ. Ніхто в Конституції у 96-му році не додумувався, що Україна буде з кимось воювати. І що доведеться оті всі речі детально виписати. Більше того, що треба окремий розділ зробити в Конституції щодо надзвичайних різних станів, як у Польщі, наприклад, в Конституції є. В нас це не зробили. Другий момент, як я це бачу, є певні принципи виборчого права, закладені в третьому розділі, які називаються вибори референдум. Ці принципи є спільними не тільки для парламентських, але й для президентських і місцевих виборів. Наступним розділом є розділ про Верховну Раду. Він так називає Верховна Рада України. І там оця є 83 стаття, що парламент продовжує виконувати обов'язки, поки його не замінить новообраний парламент. На мою думку, конституційодавець, можливо, мав на увазі те, що коли він це в четвертому розділі написав, то точно така сама логіка Конституції відносно всіх інших розділів. П'ятого, що стосується президента, і одинадцятого, який стосується місцевого самоврядування і місцевих органів влади. От я допускаю, що саме така була позиція конституційодавця. Але, знову ж таки, щоб зняти всі питання і поставити крапку в цьому, треба було своєчасно звернутися до Конституційного суду. А зараз в нас не те, що нема рішення КС, в нас нема звернення, ніхто не хоче звертатися. Я чую якісь в ЗМІ, знаєте, від окремих експертів політики, якісь зовсім, ну, якусь маячню. От влада не хоче звертатися, бо вона не впевнена, чи суд правильно політично підійде до цього питання. А ви думаєте, це не так і так не є, пане Андрію? Ну, але їх це не турбувало у 2019 році, коли Зеленський розпускав Верховну Раду і відправляв їх на вибори. М'яко кажучи, там конституційні підстави були такі собі, але було рішення Конституційного суду. А що було потім, пане Андрію? Був вже ж прямий конфлікт. Згадайте історію з Тупицьким. Так, але в 19-му році ті ж самі судді ухвалювали рішення. Тобто до них тоді питань не було, а зараз вони начебто погані. Так? Ну, не можна так ставитися до інституції. Люди приходять і відходять, але інституція, якщо ми її не будемо рахуватися з її позицією, ну це шлях у безвихід. Ми так 5 років живемо, таке враження, ви знаєте. До речі, там же є ще один аргумент, от зверніть увагу, зараз різко інтенсифікувалося процес виборів нових суддів Конституційного суду. Багато хто говорить, що це якраз для того, щоб це подання зробити, але бути впевненим, що буде так, як треба для них. Ви ж, я думаю, це прекрасно чули, це пане Андрію, і по своїх юридичних каналах тим більше чули. І справа в тому, що суддів Конституційного суду зараз 5 вакансій у нас. Із 18 суддів, тобто 13 чинних. Цей склад є повноважний. Він може ухвалювати рішення, 12 суддів, це за законом для Великої Палати, для того, щоб вони могли працювати, є достатньо. 10 голосів суддів має бути за рішення, якщо вони будуть його ухвалювати. Якщо питання в тому, що важко нашкребти 12 суддів для засідання, так нічого не заважає парламенту прийняти закон
і зменшити від 12 кворум до 10. Яка проблема? Немає. А це можна зробити під час війни? Можна, так. Зміни до закону про Конституційний суд можна внести. До будь-якого закону. Чекайте, в смислі, а де вони? Ви маєте на увазі, що їх в Україні нема суддів, чи що? В якому сенсі? Ну, наприклад, захворіли там. Ну, бувають різні обставини. Ну, а що, по відеоконференції? Ну, зараз 13 суддів, тобто воно десь на межі, але якщо питання в 12 у кворумі, це можна зменшити до 10, аби було бажання. Але я щось такого великого бажання не бачу, відверто кажучи. А от я, ну чесно кажучи, я взагалі не розумію, от чому це питання в принципі виникло. Тобто мені здається, якби не почало взагалі ці дискусії, ніхто би нічого і не говорив. Але окей, просто а я не можу зрозуміти тоді одного, чому дійсно, ну от, наприклад, у всій цій історії вони, ну чому вони не зробили раніше, тому що вони думали, що ця проблема не постане, а коли постала, вони вирішили, що типу вони бояться, да? Ні, це, звісно, діч виходить, реально діч просто. Ну, але я реально вважаю, що якби було рішення Конституційного суду, ми би якби багато оцих ризиків уникли. Я не кажу, що Росія би не качала цю тему. Вона би завжди качала. І більше того, якби ми навіть призначили, ну так, допустити таку фантастичну думку, призначили вибори під час війни, їх проводили, Росія би сказала, вони нелегітимні, ми не визнаємо. Ну, звісно. Вони за будь-яких обставин не будуть визнавати, вони знайдуть тисячу причин для цього. А тепер ще один ризик є. Уявіть, ми проводимо вибори, а багато африканських, азіатських, латиноамериканських держав, яких там постійно там... Не визнають їх. Ну, не то, що я не хочу якось таке нецензурне слово казати, але коли їх країни західного світу кажуть, тикають носом, ви там от під час виборів порушуєте оце, принцип вільних виборів і так далі, а вони тоді би сказали до тих же західних країн, вибачайте, ви Україні нічого не говорите, а нам забороняєте пальцем в носі колупатися. Ну, да. І чи була б у нас підтримка цих країн на Генеральній асамблеї ООН? Вони б сказали, що влада в Україні нелегітимна. Ну, однозначно. Тут ризики колосальні. До речі, пане Андрію, окей. А от уявімо собі, що дійсно, хорошо, надійде от там це звернення, неважливо, хто там буде його, хто його подасть до Конституційного суду. А що, невже є хоч якась вірогідність, що Конституційний суд би не визнав, що повноваження Зеленського залишаються там до моменту, коли там він передасть цю владу після виборів наступному президенту, що є хоч якась вірогідність такого? Ну, типу, що вони рішать кинуть, типу, ответку? Ну, це ж, ну, це можливо, в принципі, в теорії навіть? Я думаю, що це неможливо, і судді чудово розуміють. Якщо вони або спробують потягнути, або ухвалять якесь рішення таке, ну, скажімо, не можна тлумачити Конституцію, яке би сприяло ліквідації державної незалежності, територіальної цілісності і паралічу інститутів влади. Я взагалі не сприймаю такого тлумачення, що воно апріорі могло бути. Судді би в ці речі не грались. Вони би чудово розуміли, що їх би просто би винесли звідти. Так, а я тоді просто не розумію, чого боїться Офіс Президента? Я не розумію, от зачем мені важко зрозуміти інколи тараканів в інших людей, от які в них таракани. Нафіга придумувати Майдан 3, коли ти просто йдеш, пробуєш подання, через два дні ці судді кажуть, так точно, і видають тобі, що все окей, все нормально, все робить. В чому проблема? Я, от те, що ви тобі ще кажете, що і навіть варіантів нема, так чого вони бояться? Що суд раптом скаже, ні, давай на вибори срочно бігі, чи що? Я просто не можу зрозуміти. От тепер я ще більше логіки не можу зрозуміти у всій цій. Це логіка, розумієте, деякі речі вони логікою не сприймаються, я навіть не намагаюся їх зрозуміти, але факт залишається фактом. Питання, от як кажуть юристи, люблять такий термін казати, у нас немає абсолютної правової визначеності. Це означає, що у нас немає чіткого розуміння, що з цими от виборами в багатьох людей. Я от намагаюся це пояснити, ну, повірте, моє тлумачення, як кожна людина має право на своє тлумачення Конституції, але які наслідки мають моє тлумачення? Жодного. Жоден державний орган, це для нього і ніяких наслідків це немає. Ні ваше, ні когось там, я не знаю, будь-якої пересічної людини ми зустрінемо на вулиці. Але є в країні Конституційний суд, людям платять величезну зарплату, дуже велику. Великий статус, велика пенсія. Ну, це дійсно великий статус. Люди би мали протлумачити Конституцію, але проблема в тому, і я тут хочу стати на захист Конституційного суду. Вони не можуть з власної ініціативи ініціювати, що вони хочуть. А, до речі, такої процедури нема? Немає. Немає. Це буде перевищення влади з їхнього боку, і за це вони будуть відповідати. Угу. Тобто має знайтись хтось, хто це подання зробить. Або не зробить. Окей, а якщо не зробить? От якщо все просто буде, як зараз, то просто буде і все, і питання саме собою зніметься після 20 травня, чи як? На мою думку, найприроднішим було би, якби з подібним зверненням до Конституційного суду
його, і це звернення підготував, направив не, навіть не президент, десь може погодитися конфлікт інтересів. Скажуть, а, ти там хочеш вічно бути і так далі. Ну, ну нехай. А хто? Махнемо. Парламент? Парламент 45 депутатів, але ще кращий варіант – уповноважений з прав людини. Він не уповноважений усіх прав, крім виборчих. Він в тому числі і уповноважений, в тому числі і відносно виборчих прав громадян. Тобто як право балотуватися, так і право голосувати. Він має за законом, за Конституцією, за законом про Конституційний суд і за законом про уповноваженого з прав людини, він має таке право. І він, ніщо йому не заважає підготувати за звернення. Якщо в них проблема, там є секретаріат величезний, багато юристів, якщо в них проблема це подання підготувати, то закличте юристів, які допоможуть вам це зробити. Я переконаний, що багато юристів це зроблять безкоштовно. Просто заради того, щоб, ну, заради країни це зроблять. Але ж я не бачу ніякого руху в цьому питанні. І там хтось, якась новина проходила, начебто в офісі президента, в цьому допоміжному органі, в канцелярії готували якесь подання, щось там готували. Це «Українська правда» писала. Чи його загубили там, чи не можуть знайти, чи не вирішили, що з ним далі робити. Ну, вони ж не хочуть самі подавати. Підготували подання, дайте комусь там, Кабміну дайте. Ну, шмигалі, щоб перший раз там якесь там непопулярне рішення ухвалювати. Міше, що з уряду візьмеш? От, Кабмін може звернутися, теж не проблема. От. Да, чесно кажучи, я реально слухаю, це от реально створити на рівному місці собі проблему, потім саме вже як жабу накачати реально отак от повітрям, а потім бігати з нею як дурень з писаною торбою і не розуміти, що з цим робити. Чи просто і знаєте, бред. Тут ще одна є крайність. Просто бред. Я, наприклад, далекий від думки, щоб звинувачувати всіх людей, які мають іншу позицію, які кажуть, що треба вибори проводити, або що Стефанчук має 20 травня замінити Зеленського, що це от вони там на Росію працюють. Наприклад, десь схожі сентенції висловлювали, наприклад, відносно виборів Михайло Косів, народний депутат першого скликання, Валерій Карпунцов, депутат багатьох скликань, Олесь Доній, відома людина з 90-х років. Ну, мені важко їх звинувати. Ну, як я цих людей поважаю, як я їх можу вважати, що вони якісь там агенти Москви? Ну, у них така позиція. Я можу її поважати, цю позицію, але я можу з нею не погоджуватись. Але ці люди дійшли до такої позиції, в тому числі й тому, що в нас немає тлумачення Конституційного суду. Очевидно, да. Ну, в общем, да. Я в черговий раз просто хлопаю стоя от, в міню цієї влади, реально на рівному місці, реально створити собі проблему, просто на рівному місці. Чесно, я, ну, по-моєму, мені здається, був абсолютно чіткий консенсус в українському суспільстві, що, ну, очевидно, ми з тими людьми війшли в війну, на жаль чи на щастя, але ми вже з ними і вийдемо. Інших варіантів у нас немає. У нас іншої влади немає. У нас або влада Зеленська. Я, наприклад, за них не голосував. Я їх політично не підтримую, але я іншої влади не маю. Ну, у мене або варіант або Зеленський, або завтра прийде Путін сюди. Звісно. Яка би влада не була, але вона все ж таки українська, вона вибрана тим народом. На легітимних виборах. Хороший це вибір був чи поганий, це вибір народу. Ну, не знаю. Дякую вам дуже за тлумачення. Просто ви собі не уявляєте, скільки мені матюків гнуть теж в коментарях, коли я кажу, що люди, отямтесь, про що ви взагалі говорите. Уж точно я не є прихильником президента Зеленського, але ж мова йде про легітимність української влади. Ви що, хочете те, що було 100 років тому? Ну, давайте зробимо Росії подарунок, і Росія ще більше буде кричати, що це якась бананова республіка, в якій 5 генералів править. Клас, і потім огонь, варіант. Ті, яким пощастить ще звідси виїхати під час окупації, в Відні чи в Празі, будуть за філіжанкою кави один одному розказувати і ще доводити, хто був правий і неправий. То, можливо, не... я погоджуюсь з вами, можливо, варто не повторювати помилок столітньої давнини? Ну, от я очікую шквалу лайна в коментарях під цим відео. Повірте, вам теж розкажуть, що ви агент Кремля, і окуляри у вас неправильні. І взагалі вас купив Зеленський, ну, мене вже давно купив, в общем, прошу, приступайте, як говориться, да. І щоб підсумувати, взагалі, скажімо, ту історію, яка зараз у нас відбувається, тут уже знову ж таки, як юриста, ваше питання, до юриста вас питання. Ну, дуже багато людей говорять про те, що у нас під час війни виник величезний, і це очевидний дисбаланс влади, що у нас, по суті, вже давно не парламентсько-президентська республіка, а суперпрезидентська, що всім керує Зеленський і так далі. Оце, що зараз, але з іншого боку, ти на це дивишся, ну, воно ж нібито легітимно ж, правильно? Це ж не те, що там, типа, от щось не то. Тобто виходить, що просто зараз у нас такий дисбаланс через те, що просто президент може користуватися воєнним станом, я правильно розумію? Чи вже відбуваються якісь неконституційні речі, про які треба кричати? От з точки зору саме легітимності.
Неконституційні речі відбуваються, коли окремі працівники канцелярії президента усмілюються собі давати доручення членам уряду чи прем'єр-міністру, чи утворювати якісь дорадчі групи консультативні, які підміняють собою органи виконавчої влади. У нас не випадково є в Конституції така частина 2 статті 106. Там написано, президент не може передавати свої повноваження іншим органам або особам. Ну, прямо написано. І якщо міністр сам бере і виконує ці обов'язки, і боїться суспільство про це сказати, що йому там хтось доручення давав, ну, про що тоді говорити? Або коли президент утворює якусь, скажімо, якийсь консультативний орган при собі, включає і робить співголовами прем'єр-міністра з одного боку і главу свого офісу. Тобто ставить між ними знак рівності. Ну, куди? З одного боку, прем'єр-міністр, насправді, за ідеальних, хороших обставин, це, насправді, навіть перша фігура в державі, а не президент. Голова виконавчої влади, да, гілки. І, з другого боку, керівника канцелярії президента. Тобто, на один рівень ставить. Тоді, ну, це обистінюється уряд. І якщо ми говоримо, ну, наша влада йде за підтримкою до Штатів, до Британії, надайте нам допомогу, а ми от там готові в Європейський Союз вступити, ми там то-то-то виконали. Та ви з елементарного почніть, ви дотримуєтеся того, що в вашій Конституції написано, я думаю, і так нам іноземці, певно, швидше за все говорять. Ви почніть з елементарного, вам не треба шукати там щось складного. Тобто з елементарного варто почати, а на майбутнє, я вам скажу таку річ, очевидно, треба подумати, можливо, щось революційне я скажу, що після війни, після перемоги Україна приречена мати нову конституцію. Нам, безумовно, треба буде виписати багато таких стримуючих речей, як, наприклад, щодо допоміжного органу президента, щоб був закон, який би визначив граничну чисельність цього органу, фінансування. Назву його нарешті. Закон про бюджет, щоб він його не міг президент ветувати, щоб це були виняткові повноваження парламенту. І за допомогою грошей парламент міг би трошечки тримати президента, ну, десь, щоб він десь от не бовтався і розумів своє місце. І, безперечно, все, що максимум можна з питань внутрішньої політики віддати уряду, його треба віддавати. Прем'єр-міністр дійсно має бути повноцінним главою виконавчої влади в країні. Президент має відповідати за питання національної безпеки, оборони, зовнішніх справ. Все. Лізти в питання утворення якихось державних компаній і так далі, ну, це і не його. Економічні питання – це не його. Соціальні питання – це не його. От чітко треба розподілити функції між президентом і урядом. До речі, коли, от, в принципі, я ж, от, мало хто не дещо не задумається, я постійно про це кажу, тобто, тут сам по собі орган Офіс Президента, який зараз грає мега важливу роль. От замість того, щоб роздувати якусь дурню з приводу нелегітимності президента, я би в черговий раз поставив питання про нелегітимність Офісу Президента. Що таке Офіс Президента? Його ж нема ні в жодному законі. Це мулька, яку придумав пан Андрій Богдан для того, щоб не потрапити під закон про люстрацію. Тобто, його ж немає ні в якому законі, я правильно розумію? Тобто, по великому рахунку. У нас є в статті 106 такий пункт 28, що президент в межах коштів державного бюджету утворює допоміжні консультативні та інші органи і служби. І в різні часи ті органи по-різному називали. За Кравчука і Ющенка це був секретаріат президента. За Кучми, Януковича, і, здається, і Порошенка, адміністрація, президент. Зараз офіс. Його можна називати як завгодно, але ця структура допоміжна, це тінь від президента, завданням якого надати йому транспорт, зв'язок, поприбирати там, помити підлогу і так далі. Тобто, документи принести потрібно. Так, так. Купити папір, купити якісь там скрепки, не знаю, комп'ютери поставити. Оце їхнє завдання, не більше і не менше. Вони не мають жодних владних повноважень. Від слова, от ключове слово – жодних. Жодного повноваження. Є в нас уряд, він має повноваження, це публічний орган, їх Верховна Рада призначає. А Офіс Президента, та його можна хоч як, хоч канцелярія назвати, хоч, я не знаю, хоч зоопарком назвати при президенту. Назва не має значення, це допоміжний орган, який жодних доручень і жодних повноважень. Тут ще теж нюанс. От в мене виникає питання. В Офісі Президента існує цілий департамент з питань місцевої політики оцей, який, знаєте, чим займається? Готує кандидатури на посади голів адміністрації місцевих, оце, ну, раніше місцевих, зараз оці військові адміністрації є. І
журналісти, я дуже часто раніше ображався, коли журналісти казали, о, Кабмін погодив кандидатуру такого-то голови адміністрації, Кабмін погодив звільнення такого-то. Насправді, це за Конституцією логіка така, що Кабмін вносить подання президенту, Кабмін шукає цю людину, не президент. А президент вже далі погоджується з цим. Видасть указ, не видасть, він має з прем'єром якби узгодити цю кандидатуру. У нас все навпаки. Цей департамент з питань місцевої регіональної політики, він шукає кандидатури, а Кабмін це таке собі там. Паді принісі там. Да. Виконком. Хоча логіка зовсім інша Конституції виписана. Тобто виходить, що такі, да, у нас реально проблема у нас не в президенті, у нас проблема в офісі президента по великому рахунку. Ну, коротше, це... Тому дякую. Цей департамент треба ліквідувати. Да, 100%. Або, як він, ви правильно дуже сказали, напевно, треба прийняти якісь нарешті закони. Він має бути чітко називатися отак, в таких повноваженнях, і ніхто вже потім, як коза, там, не знаю, кожен день його там в різні біки відсовувати, як кожен президент під себе його перероблює. Так, напевно, не має бути. Дякую вам дуже за розмову, дякую за ваші оцінки. Це був пан Андрій Магера, відомий український юрист-конституціоналіст, експерт з питань конституційного права, Центру політико-правових реформ. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.